Уже невдовзі, чи не в усіх школах будуть випускні вечори. І доводиться поєднувати інтенсивну підготовку до ЗНО та організаційні моменти останнього шкільного свята. Цьогоріч в ужгородських школах 690 випускників 11 класів, за повідомленням управління освіти Ужгородської міської ради. 11-класниця Софія каже, що багато часу на підготовку до випускного немає. Класом святкуватимуть у ресторані, де за одне місце доведеться викласти близько 600-700 гривень. А якщо йдуть батьки, то цю суму потрібно помножити на 3 осіб. Проте на чомусь усе-таки вдалося заощадити. Випускний танець, якби моя подруга ставить сама. Тобто ми не наймали хореографа, моя подруга сама ставить і, як на мене, дуже гарно виходить, весело. Вирушаємо із Софією на пошуки вечірньої сукні. Вона, переконана дівчина, повинна бути красивою та практичною. Довго однозначно не хоче. Колір пудри дуже модний в цьому сезоні, але я хочу вибрати плаття, щоб воно було не дуже довге, аби було зручно танцювати, практичне, можливо, коротке або міді. Не знаю, можливо, таке підійде, мережево тепер дуже в моді. Ось воно ніби і коротке, але трошки довше за рахунок цього шифону, можливо, таке. Корал, пудра, бірюза, лаванда, кажуть продавці, тренд сезону 2018. Популярніші зараз прямі, а не пишні моделі суконь. Ціна коливається в межах 3500 гривень. Можна знайти й дешевші варіанти – за 2,5. Або ж навпаки – за 7-8 тисяч. Взуття також можуть підібрати, і коштує воно близько 2,5-3 тисяч гривень. Це якщо брати до уваги ціни в магазинах. Можна такий наряд і пошити. Однак нині дедалі популярнішою стає оренда суконь та навіть цілого образу для випускного вечора. Адже часто такі наряди одягаються тільки раз. В Ужгороді надають комплексні послуги. Ви можете не тільки підібрати плаття, але ще й взяти сумочку в оренду і украшення. Тобто цілий образ підібрати. І також навіть можна зробити мейки-укладку. І, грубо говоря, все це можна зробити за суму одного плаття, яке ви можете купити. У нас стоїмость оренди починається від 1000 гривень. Тобто від 1000 максимальна стоїмость оренди плаття – 4000 гривень. Пані Наталія розповідає, що замовляють таку оренду доволі активно. І не тільки ужгородці, а й закарпатці загалом. Ну а для хлопців оренди немає. Костюм можна тільки придбати. Середня ціна – 4000 гривень, висока – до 8000 гривень. Краватка – від 500 до 700 гривень, взуття – майже до 3000, а ще бутоньє. Ярки, метелики, запонки тощо. Приблизно так ми й одягли ще одного випускника – Олександра. Для нього головне також зручність костюму. По ньому треба буде часто рухатися і, думаю, власне кажучи, зручніше і найважливіше. А які кольори найбільше подобаються? Я люблю класику. Чорний, синій і коричневі туфлі. Торік популярнішими були яскравіші кольори. Цьогоріч – приглушені. Пані Маріанна вже 15 років підбирає костюми чоловікам. І вона знає, що потрібно, аби виглядати гарно і елегантно. Головне, каже, не виходити за межі 3 кольорів. Для випускника перший костюм завжди має бути однотонний і такий класичний – чорний або синій. Ну, можна шоколадний. Все залежить від того, що домінує в цвіті, наприклад. Например, если синий, можно уже и обувь подбирать шоколадную. То есть рубашка белая. Самая средняя цена – это 4000 гривен, и высокая цена – это до 8000. З Олександром підраховуємо – близько 1000 гривень ресторан з однієї особи. Відео з диском – орієнтовно 4000 гривень, хоч сума і розбивається на всіх. Фотосесія – одна 300 гривень, якщо альбом – додаткова оплата. А ще плюс підготовка залу, костюм, взуття. Виходить у цілому понад 10 тисяч гривень. Якщо додати місця в ресторані для обох батьків – ще приблизно по 1000 гривень. Отож, маємо вже 12 тисяч. Для дівчат тільки сукня, взуття, клатч обійдуться в 7 тисяч гривень. А ще зачіска, макіяж, оренда залу, місце в ресторані. Виходить плюс-мінус також понад 10 тисяч. Ще додаємо до вартості місця в ресторані для батьків. Звісно, магазини іноді в такий період пропонують знижки. Та все ж витратити від 10 до 12 тисяч гривень за випускний вечір для пересічного українця сума немала.